Чи пище з немцем, чи москавим, чи бись поможе, чи спитати, зікна в очебі матка жабин, і шуме вятер, живосний вятер. Джіж, пши тим помніку, води, зоміжику, тен люд, зактужиш пад, зірване серце, чи жуться квят. Чечен шрапневе, розшрапави, чи багнет пшебі в серце тве, чи гранат роздору на кавави. Кто джіж тве, кто джіж тве. В огню хуку у диме вятер розв'яв твоє ім'я, а в жемі пшом покшев, ти вжусь в однощі швентик шев. Побронь, подміщ відвонь, на пацнощ стань. Презентуй бронь.